Учителька може бути, я як медик. Це вперше в моєму житті, що я не бачила власних дітей 50 днів. Обстріляли Яворівський полігон, і тоді перші загиблі наші, які залишились на Львівщині. Дніпропетровська область, Харківська, Запорізька, спілкуючись з освітянами, вони потребують українського слова, української книжки. Як книготерапія, це може бути особливою навіть державною політикою. Коли розпочалась війна у 14-му, чи не всі місцеві ЗМІ, а подекуди і центральні розповідали про вчительку 17-го Хмельницького ліцею Лідію Володимирівну, яка пройшла весь Майдан. А коли почався новий навчальний рік, вона учительські вбрання змінила на камуфляж і вирушила на схід разом зі своїм чоловіком, полковником медичної служби, тоді вони тільки побрались. Як склалось подальше життя Лідії Ільків? Ми з нею поспілкуємося зараз. Вона фактично проїздом у Хмельницькому. Слава Україні! Героям слава! Хотілося б вам, щоб віталися так тоді ще до 14-го, коли ви викладали українську літературу школярам? Так, безумовно. Це гасло, яке підтвердило свою дієвість, свою значущість для нашої нації. І чим швидше ми усвідомимо, що за цим стоїть, тим нам прийде швидше перемога. Звідки і куди ви їдете сьогодні? Повертаюся вже з відпустки і їду в розташування свого підрозділу на Харківщину. Відпустку я проводила в місті Хмельницькому, де живуть мої діти дорослі вже. До Львова я поїхала на 2 дні. Цими днями виповнюється 2 роки з дня того, як мій покійний чоловік пішов в кращі світи. Я принагідно відвідала Личаківське кладовище на полі почесних поховань, якому його захоронено. І вражена була виглядом марсового поля, яке розрослось. Рясні могили українських синів, які віддали свої життя за час повномасштабного вторгнення. Пригадайте, будь ласка, себе у 14-му і у 22-му році. Як приймали рішення тоді і от у 22-му? У 14-му році то було поступово, бо так, як ви сказали, добре, що після Майдану утворювалась Національна гвардія нова. І Ігор Петрович тоді з березня місяця був долучений до створення батальйону Кульчицького, в якому ми служили тоді пізніше. І він сам був в першій ротації. Я вже відчула, як то, коли хтось перебуває там, де небезпечно. Коли повернувся просто в відпустку після першої ротації, просто в розмові я запитала, чи можу бути йому корисна. І він так, що вчителька може бути, я як медик. І тоді визріло таке рішення, і дійсно серпня місяця, напередодні навчального року, ми через Нові Петрівці під Києвом, в тому складі новоствореного батальйону, поїхали на схід. І перших днів я там була 50 днів. Це було таке перше бойове хрещення. Це вперше у моєму житті, що я не бачила власних дітей 50 днів. Звичайно, в 14-му році то було з багатьох чинників, все по-іншому. Ми поїхали добровольцями, і певні такі організаційні питання, звичайно, були не влаштовані. Бо це вже ні для кого не секрет, якою зруйнованою наша армія зустріла ворога в 14-му році. Там нам не вистачало багато чого. Але ми вже знаємо, як рятували ситуацію волонтери. Але ми були військовослужбовці-добровольці, і тоді згодом, вже коли ми виїхали медичною ротою, то вже нас відмобілізували. За 2 роки служби ми набули статусу учасників бойових дій. І коли розпочалася повномасштабна війна в лютому 22-го року, так, 24 лютого, день, який розділив нас, наше життя на до і після, то не було ніяких сумнівів, вагань, бо ми, по-перше, зобов'язані стати в першу чергу. Певно, що в військкомат я прийшла добровільно. З якої роботи ви прийшли у військкомат? Чи ви продовжували служити? Ні, було по-різному. В 16-му році, коли ми повернулися з чоловіком до Львова після демобілізації, так,
І я продовжувала дещо як освітянка працювати, а потім я навчалася в магістратурі державного управління. І останнє моє місце роботи – це головний спеціаліст Департаменту освіти і науки, де я займалася питаннями національно-патріотичного виховання, позашкільною роботою. От уже в 22-му, після того, як ви прийшли у військкомат, у чому ви відчули різницю? Окрім того, що у 22-му вже не було поруч Ігоря Петровича. Так, звичайно, що тоді було легше мені з певних міркувань, бо можна було покластися на його сильне чоловіче плече, на його авторитет. І ми ж знаємо, що це він був людиною не тільки львівського масштабу, бо навіть день його похорону це було все українською подією. Про це говорили центральні новини. І було, звичайно, важко від того всього говтатися. І в цій ситуації вже потрібно було просто відповідати сама за себе, так? Але хочу сказати, що те, що я побачила, що у Львові було у військкоматі 24, 25 і 26 лютого, це 3 дні, в яких я, це просто, в мене гордість була за нас, українців, що це черги були не біля банкоматів, не в супермаркетах, а це були черги реально військкоматі, де просто не було де яблуку впасти. Стільки з'їхалося хлопців, і за кордону повернулися, і місцеві. І це було перевантаження людей, які приймали добровольців, так би мовити, формувалися нові бригади. Але це такий, знаєте, народний порив, таке зрушення в свідомості, що це прийшла така велика біда, і ми мусимо стати як один, бо за плечима ті, кого ми любимо, наші діти, наші батьки, наші внуки. Скажіть, куди вас відрядили? Відрядили нас орієнтовно через 2 тижні. Ми відбували злагодження на Яворівському полігоні, то інженерний. І можна згадати такий щемливий факт. Точно пам'ятаю, 6 березня до нас приїхало в частину дуже багато священиків, військових капеланів. І вже було відомо, що протягом тижня основна частина нашого новосформованого підрозділу, нашої військової частини, поїде на лінію фронту. І сповідали військовослужбовців, роздавали молитовники. Частина залишалася, орієнтовно 1/3, а 2/3 від'їжджало. І я попала в тих 2/3. І якось, знаєте, було так, що ми їдемо, а ті, які залишаються, ніби вони в тилу, а ми їдемо на фронт. А через тиждень виявилося зовсім навпаки, що обстріляли Яворівський полігон, і тоді перші загиблі наші, які залишились на Львівщині. Це дуже болить, коли втрачаєш побратимів. Від початку повномасштабної війни медичні роті, в якій ми служили 2 роки в місті Бахмуті, ми втратили вже 2. Це лікар Яковенко, якого підірвали рашисти під Києвом в березні місяці, і Андрій Банах, львів'янин, який влітку загинув. І це для нас тих, бо ми підтримуємо стосунки, для тих, хто служив в медичній роті, це було великим потрясінням і великою втратою. А третій пропав безвісти, ми до цих пір не знаємо. Тобто серед тих кілька десятків військовослужбовців, які залишилися, ми втратили 3, і вже тепер маємо звичайні втрати і в цьому підрозділі. І це найважче, коли ти згадуєш, як з людиною знайомишся, як, можливо, якесь було спілкування, і тут це вже, ну, війна є війна. На жаль, без втрат немає. Ви згадали про Бахмут. Ви там служили, там ви і одружилися. Так. Зараз, коли бачите, як Бахмут горить, що згадуєте? Так, це, звичайно, боляче, бо залишилось багато друзів, і я знаю, що частина з них евакуювалася в Дніпропетровській області, в Одеській живуть. Але є ті дівчата, яких я знаю, які там залишаються бути, вони продовжують бути волонтерами. Шкода, напевно, усвідомлювати, що багатьох вже немає, бо навіть серед тих місцевих, які нас тоді 2 роки надзвичайно сильно підтримували, на жаль, вони з багатьох чинників, навіть не від обстрілів, навіть загинули від хвороб, від перенесених оцих стресів. Це сторінка, яку вже не перекреслиш, і це місто
в яке мені завжди хотілося повертатися. І після демобілізації я була там один раз як волонтерка і приймала раду дівчат з Бахмуту, які вже до Львова приїздили на різні, на форум видавців, просто на фестивалі. Тобто Бахмут, говорять по-різному, Бахмут, і Львів – це такі усталені зв'язки культурні, ну вже от такі національно-патріотичні, які би хотілося далі розвивати, але доля цього міста, вона болить багатьом. От до культурних зв'язків і до вашої творчості. Ви прийшли із книжкою, це перша ваша книжка, так, «Доволі дорога». Це така ластівка. Я пам'ятаю, що у 15-му році ви часто досить, ну, відносно часто бували у Хмельницькому і творчі вечори проводили. Так. Скажіть, як далі склалась от ваша літературна діяльність? Ну, Богу дякувати, ця книга знайшла відгук. Вона видавалася 5 разів, і на жаль, от в мене на руках єдиний мій примірник, бо багато зверталися, хто би хотів, але я, на жаль, я не маю зараз зайвих. І ця книга була своєрідним поштовхом до написання «Серця Калинові», вийшла кілька років тому, дякуючи тому, що вже було 2 книжки, мене прийняли до Асоціації українських письменників, так, якою членкиною є 2 роки, де я познайомилася з надзвичайно цікавими львівськими митцями, письменниками. І зараз принагідно хочу згадати, що там я познайомилася з львівською письменницею, своєю ровесницею Ярославою Матічин, яка пише історичні романи, надзвичайно потужні, на її презентації навіть приїздять з Києва. І я дорожу нашою дружбою. І ми зустрічалися протягом цих 2 днів, коли я була у Львові нещодавно. Вона приходила на кладовище, дякую, і написала про це. І вчора мені скинула, як зустрілися ми, що я у військовій формі. І Ярослава багато висилає своїх книжок мені туди. Це вже було декілька посилок. І я хочу загострити на цьому увагу, що Дніпропетровська область, Харківська, Запорізька, спілкуючись з освітянами, вони потребують українського слова, української книжки, яка, на жаль, за ці роки відновлення нашої незалежності не надійшла повною мірою. І це дуже нас багато чекає роботи. І крім Ярослави Матічин, туди вислали книжки мені навіть Мирослав Дочинець, з яким також маю честь спілкуватися, переписуватися. І справді хочу сказати, що це є своєрідною терапією читання книг. І коли зараз це людям важко... Для вас, чи і для тих, хто біля вас? Так, терапія. Так. І тих, хто біля знаходиться, і це спостереження, що книжка всім потрібна. І зараз педагогам, які пережили у цей період складний окупації, деокупації, так, відновлення навчання. І потрібна бійцям. От, наприклад, я перечитую зараз «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса. Раджу всім. Це такий чесний, тверезий погляд на українську армію, неоднозначний. Бо дійсно, в нас є одна армія, яка ще має пережитки отієї совєтської, так, а друга, яка відроджується як Фенікс. Але цей перехід не є такий поступовий. І, на жаль, є якісь такі залишкові явища, від яких нам треба відмовлятися, якщо ми хочемо дійсно мати сильну армію, яка буде здатною нас захистити, нас як державу. Такі книжки дуже потрібні. І тому я вже вдруге її перечитую з великим інтересом і просто вчуся в цієї молодої людини, яка є, по суті, ровесником моїх дітей, але вже стільки пережила, і зараз ми всі знаємо, як Валерій Маркус далі провадить свою діяльність в захисті нашої вітчизни. Тому я переконана, як освітянка, як військовослужбовець, як письменниця, початківець, хоча я схильна більше думати, що я просто авторка книги. Так, письменниця, це дуже голосно, але я надалі хочу писати. І я переконана, що в такі злами хлопці навіть, які цього не робили, вони повинні записувати свої переживання, свої думки, те, що їх болить. І ми знаємо, що завжди був такий злет, так, розвиток. Про Екзюпері ми знаємо, так, що військовий льотчик, який залишив шедеври літературної праці, а в нашій українській літературі гуманісти ХХ століття, і Олесь Гончар, і Василь Сухомлинський, і Олександр Довженко,
Григорій Тютюник, вони були опалені війною, але це не завадило їм створити такі твори, на яких виросли цілі покоління і які внесли в життя всього суспільства якусь ноту оптимізму, радості, підтримки, які зараз дуже потрібні. Тому що цей період, війна рано чи пізно, вона закінчиться обов'язково. Висока ціна за це заплачена, ми повинні про це пам'ятати. Але прийдуть зранені люди, так, багато, і не повернуться, в них залишаться діти неповнолітні, сім'ї. Це буде боліти багатьом. І як книготерапія, це може бути особливою навіть державною політикою. Це дуже потрібно, щоб це зрозуміли чиновники, від яких це залежить, щоб підтримували українську книжку, підтримували тих людей, які можуть писати, так, як це буде лікувати людей, і щоб дійсно ми ставали такою країною, якою ми маємо бути. У серцях Калинових є розділ, де ви наводите уривки творів своїх учнів. Вірші були включені. От такі, навіть коли зараз читають освітяни цю книгу, кожного разу це вже п'ята область, яку я вивчаю, так би мовити, в зв'язку з військовою службою. Так? І при нагоді я йду до бібліотеки, знайомлюся з освітянами, і коли беруть мене почитати, то дивуються, що у вас у 9 класі були такі учні, які писали такі вірші. Це Сергія Багнюка і Сергія, ой, прізвище, але обидва Сергії. Так вони тоді в 9 класі написали такі вірші, які зараз вони є актуальні. Чи підтримуєте ви зараз зв'язки із своїми колишніми учнями? Так, підтримую, особливо з тими, які навчалися у Львові, коли я вже жила, вони навіть приходили до мене додому. І дивуюся, що як діти у стільки років могли відчувати оцю заразу, яка, можна сказати, вибухнула через 7-8 років, якої, ну, певне, суспільство не чекало, не чекало, що це через 8 років. Проблема нікуди не ділася, вона не розсмокталася сама собою, а навпаки вибухнула таким всенародним горем. Бо дуже болить, коли тебе чіпляє особисто. Коли гинуть побратими, яких ти знаєш, так? Коли гине рідний племінник твоєї подруги, коли в іншої твоєї подруги три рідних племінники воюють офіцерами у важких ситуаціях на нулю, так? Коли ти знаєш, що сільські пенсіонери дають 20 гривень на збір допомоги, а можливо, якісь можновладці недобросовісні цим спекулюють і наживаються на війні. Звичайно, що болить дуже багато, але коли ми всі будемо стояти, то ми вистоїмо. І нація, так, напевно, стає на ноги, і герої народжуються на могилах героїв. Це вже незаперечний факт. Незаперечний факт. І кожна краплина, хочеться вірити, кожна краплина пролитої крові, вона обов'язково стане запорукою для живих, які мають Україну воскресити. Ваша книга називається «Доволі дорога», перша книга. От хотілося б, щоб на завершення ви сказали, як ви вважаєте, от якою має бути кінцева станція цієї дороги «Доволі», нашої української дороги? Кінцева станція має буде тоді, коли наше суспільство буде людиноцентричним, гуманним настільки, де буде в ньому добре житися і старшій людині, і дитині. І тільки тоді, коли в цьому суспільстві, нашому майбутньому суспільстві, буде панувати право і буде людина на першому місці, от тоді це, мабуть, буде вже кінцева мета тих всіх змагань. Це навіть не останніх, оце вже 10 років ми можемо виділити, так, спочатку Майдану, і вже ми живемо у 23-му році. І навіть не останнього століття, кривавого 20-го, яке нашу Україну, так би мовити, водило манівцями, але всіх попередніх 300 років, і навіть відмотати ще до Київської Росії, скільки було, про що ми не знаємо, і тому нам треба зачитати всім. Я впевнена, що читати повинні зараз всі, тому що інформація була викривлена, недостовірна, можливо, вона багато, неможливо таки, писалась під імперські ті канони, і тепер нам треба просто переосмислити себе, щоб дійсно прийти туди, де ми маємо бути. Я дякую вам за розмову і за роботу, яку ви робите. Чекаємо вас після перемоги.